Йоли-пали. І треба ж таке. У що ми прийшли бачу? О, отак от, на власні очі. Казав, що місяць тому ні за що. Настрій гірше не буває. Десятку напруги суцільне. Лише мокрого снігу для повної честі не стачає. От лайно. День до дідька. Порожній. Ані тобі хабара, ані якогось приварку. Але ж пити у біса хочу. Квасу б зараз холодного. Такого, щоб у ніс шибав. Знову, що буде хрінно підсумнути? Що в них зовсім совісті немає у цих? Ой, за тиждень підошві гаплить. З артефактами тут, звісно, жарніше буде. Але от сидровичу нести далекувато. А в місцевих ціни, Та якщо подумати... Тут вигідніше картоплю на продаж вирощувати, ніж хабар збирати. Ох, як не хочеться мені за хабаром сьогодні плестися. От би вдома опинитися. У гамачку. А ще й книжкою класною. Розумною. Новачки, що? Новачки в зелених нині як собак. Зона, вона у себе. Завжди така бруха була.
це якщо поїду? Так. Точно. Ще 3-4 таких поход. Та якщо б ще тепер? І склада в зону. І стільця. Ані тобі хабарда, ані якогось приварту. А я ж думав. Думав, варто лише випалювач пройти. Тут тобі одразу і клондайка припадки, виконувати бажання. Дури, ну це ж треба якийсь дури. Ну знаєш же вдачі свою паскуду. Артефакт, ааа. Самі стежки не ходжені та тварюки не готовані. Якби я солдатів кінчених половина прибуток за місяць підібрав тварюки. На що взагалі жити, якщо такі розклади пішли? Сидять паскуди по своїх паскудських блокпостах. І нашим горбом до раю в'їжджають. А ковбасу та батони зараз, прямо скажемо, ємняні почали робити. Можна перепочити трохи. Thank you.
Такого, щоб у ніч шибав. Откатываемся! Не той уже хабар пішов, не той. Може, зав'язувати пора? Thank you.
Фу, капець. А ковбасу та батони зараз, прямо скажемо, ємняні почали робити. Концентрати, концентрати суцільні. А вдома увечері як було? Приходиш, а баба домашнього на стіл. Гарячого. Нічого, норму, прорвемося. Не даремно ж я тут. А ну, скільки вже часу стачу? І я, і друзяки мої. Прорвемося. Радіації тобі, ані звірини, ані патлюк різних. Yeah.
Така ж наша доля, не попишеш. Ні, доля точно нікуди не впишеш. Только выжигать, пройти где-то тут за ним и Клондайк артефактор, и исполнитель желаний. Дурак, вот дурак. Но знаешь же везение свое идиотское. Артефакт. Одни тропы нехоженые, и твари не тропы. Прийшли ми сюди. Ну то що? Де ж ми? Центр зони. Артефактів на дві дулі. Різної погані мені і там отако вистачало. Але ж пити у біса хочу. Квасу б зараз холодного. Такого, щоб... Униз шибал. А я-то думал, стоит только выжигатель пройти, где-то тут за ним и Клондайк артефактов, и исполнитель желаний. Дурак, вот дурак. Ну знаешь же везение свое идиотское. Thank you.
випалювач пройди, тут тобі одразу і клондайк артефактів, і виконувач бажання. Ой, дурень, це ж треба який дурень. Ой, ну знаєш же вдачу свою паскуду. Артефакт, а? Стежки не хочу, та тварюки. Не готовий. Якщо подумати, тут вигідніше картоплю на продаж вирощувати, ніж хабар збирати. Посута батони зараз, прямо скажемо, ємняні почали робити. Лише мокрого снігу для повного щастя не вистачає. І жодної пики на обрії. Оти добре. Оти чого.
Така, значить, доля не попишеш. Ні, від долі точно не попишеш. Що? Лайно. День до дідька. Порожній. Ані тобі хабарка, ані якогось приварку. Конечно, пожирнее будет. Только вот Сидоровичу нести далековато. А на местных цены... Ёлки, да если подумать, тут выгоднее картошку на продажу сажать, чем хабар собирать. Я бачу ваш хвалений клонка. Ковбасу та батони зараз, прямо скажемо, ємняні почали робити. Бажання. Ой, дурень, ну це ж треба, який дурень. Ой, ну знаєш, я вдачу свою паску. А ти...
лайно. День до дідька. Порожні. Ані тобі хабара, ані якогось приварку. А в місцевих ціни, ю, та якщо подумати, тут вигідніше картоплю на продаж вирощувати, ніж хабар збирати.
клондайк артефактів і виконувач бажання. Ой, дурень, ну це ж треба кіки, дурень. Ой, ну знаєш же вдачу свою паскудну. Артефакт, а? Самі стежки не хочуть такої мені. Не готовий. Різної погані мені і там отако вистачало. Можна перепочити трохи? Ай,
типу, я солдатів цих кінчених. Воловась прибуток за місяць. Відібрали тварюки. На що взагалі жити, якщо такі розклади пішли? Сидять паскуди по своїх паскудських блокпостах. І нашим горбом до раю в'їжджають. Завжди б така пруха була. Це якщо прикинути. Так. Точно. Ще 3-4 таких походи. Та якщо б ще хабар не гірший. І все. І пішла та зона під 3 чорти. Але ж пити у біса хочу. Квасу б зараз холодного. Такого, що унішиба. Правду про нього кажуть чи брешуть?
пити у біса хочу. Квасу б зараз холодного. Так... Завтра 100% еще подозрительнее будет. Гуляй, пиплы! Пивасиковы, что ли? Да с амульком. С граната не дура!
Саня. Хуже зверей, ей-богу. Даже тот. Саня, вдруг каждую минуту прикрывать надо. Они... Блин. Thank you.
Усім спасибі, усі вільні. Вот і все. Дышим глубже. Так, сейчас поглядим. Ого! Ну, спасибо тебе, покойничек. Зав'язувати пора. Звиняй, звісно, та тобі воно вже все одно без користі. Та що, навіть дуже непогано. Да, безперспективняк. Ого, та тут по-багатому. А то завжди б така пруха. Це якщо прикинути... Так. Угу. Точно. Ще 3-4 таких походи, та якщо б іще хабар не гірший, і все. І пішла та зона під 3 чорти. Новачків зелених нині як собак розвелося. І всі виходить краще за старих про все знають. Де вони ще побачать. Зона, вона все по місцях розставить. І пожерти б чого хорошого. Але ж немає.
що за випалювач такий? Правду про нього кажуть чи брешуть? Якби я солдатів цих кінчених. Було весь прибуток за місяць відібрали, тварюки. На що взагалі жити, коли такі розклади пішли? Сидять паскуди по своїх паскудських блокпостах. По нашим горбом до раю в'їжджають. Ну надо же, вчера Припять видел. Вот так вот, своими глазами. Сказал бы кто месяц назад, ни за что б не поверил. Варто лише випромінювач пройти. Тут тобі одразу і клондайк артефактів, і виконувач бажань. Дурень. Це ж треба? Який дурень? Ну знаєш же ж вдачу свою паскудну. Артефакти, еге. Самі стежки не хожені, тварюки не кормлені. От бісова ковінька. Знову гівнодави хрінові підсунули. За тиждень підошві гаплик. Неплохо, неплохо. За одну ходку две ночные звезды. Если так и дальше пойдет. В гробу я видел ваш хваленый клондайк. Thank you.
прийшли ми сюди. І що? Центр зони, тоже мені. Артефактов кот наплакав, а нечисті всякой мені і на прежнім місці вот так от хватало. Неплохо, неплохо. За одну ходку дві ночні звезди. Якщо так і далі пойде, в гробу я видел ваш хвалений клондайк. Така, значить, доля. Нічого не попишеш. Ні, від долі точно нікуди не втечеш. Що написано, так воно й буде. Припять видел. Вот так, своими глазами. Сказал бы кто месяц назад, ни за что б не поверил. Злепилися, узграє. Ну, як ото зіш. За кольором шкіри. Одні як розбійничали, так і розбійничають. Інші чи нас від зони стережуть, чи зону від нас охороняють. Вояки теж якісь довбануті. Людину їм шльопнути, що коника прив'язати. Зірки. Якщо так і надалі буде, гробу я бачив ваш хвалений клондайк. Не вчаться нічого деякі. Та й вчитися не хочуть. Кіна американського надивилися, чи від жадібності дах зриває. Ти йому про аномалії, він тобі про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок. Поки кишки по гілках не розкидає. Концентрати, концентрати суцільні. А вдома ввечері як було? Приходиш, і баба домашнього на стіл гарячого. Ух. Непогано, непогано. За одну ходку дві нічні зірки. Що так і надалі буде, в гробу я бачив ваш хвалений клондайк.
але ж пити в біса хочу. Квасу б зараз холодного, такого, щоб у ніс шибав. А я ж думав, варто лише випромінювач пройти. Тут тобі одразу і клондайк артефактів, і виконувач бажань. Стрима, який дурень. Ну знаєш же ж вдачу свою паскудну. Артефакти, еге. Самі стежки нехожені, тварюки некормлені. Только отчетом у тебя по карманам. Гуд, а то что добру
Ввечері як було? Приходиш, і баба домашнього на стіл. Гарячого. Ну, прийшли ми сюди. Ну, то що? Теж мені центр зони. Артефактів на бідулі, а різної погані мені й там отакого вистачало. Та завжди б така пруха. Це якщо прикинути... Так, угу. Точно. Ще 3-4 таких походи, та якщо б іще хабар не гірший, і все. І пішла та зона під 3 чорти. Thank you.
Ох, як неохота мені за хабаром сьогодні плестися. От би вдома опинитися в гамачку, та ще й з книжкою класною, розумною. І пожерти б чого хорошого, але ж немає. Але ж пити в біса хочу. Квасу б зараз холодного, такого, щоб у ніс шибав. Але ж пити в біса хочу. Квасу б зараз холодного, такого, щоб у ніс шибав. А я ж думав, варто лише випромінювач пройти. Тут тобі одразу і клондайк артефактів, і виконувач бажань. Дурень. Це ж треба? Який дурень? Ну, знаєш же ж вдачу свою паскудну. Артефакти, еге. Самі стежки нехожені, тварюки некормлені. Яка, значить, доля? Нічого не попишеш. Ні, від долі точно нікуди не втечеш. Що написано, так воно й буде. Зліпилися в зграї, ну як ото звірі, за кольором шкіри. Одні як розбійничали, так і розбійничають. Інші чи нас від зони стережуть, чи зону від нас охороняють. Вояки теж якісь довбанучі,
людину їм шльопнути, що коника прив'язати. Хабар пішов, не той. Може, зав'язувати пора. Ох, як неохота мені за хабаром сьогодні плестися. От би вдома опинитися в гамачку, та ще й з книжкою класною, розумною. Бачив ваш хвалений клондайк. Ух.
Ех, ото завжди б така пруха. Це якщо прикинути... Так, угу, точно. Ще 3-4 таких походи, та якщо б іще хабар не гірший, і все. І пішла та зона під 3 чорти. А я тебе гранатою! Прикрой меня, ага! Носа не висуне! Ну, покажися, опудало! Сейчас мы тебя срежем. Жени, я притис его! Thank you.
Thank you.
Возьмем гада! Без команды не расслабляться! Бой окончен!
Не спать! Ждем противника! Все, отдыхаем! Неплохо.
Thank you.
Mm-hmm.